Люди похилого віку можуть отримати безоплатні перукарські послуги від волонтерів у Запоріжжі. Ольга – переселенка з Дніпрорудного. У серпні виїхала з окупованої території. Зі своїми теперішніми колегами вона вирішила допомогти людям похилого віку. З ідеєю виїзної волонтерської перукарні жінка звернулася до одного з благодійних фондів. Ми волонтерили тут. Я, мій старший син та мій чоловік. Потім я предложила, сказала, що у мене є напарниця, і ми на даний момент на курсах навчаємося. Перукарские, то мы можем там якийсь какой-то день подстричь наших пожилых дам та мужчин пожилых. Заходите. И сразу красивая походка, как на касте. Салон красоты. Салон красоты. Модели привезли, Юлечка. До перукарні приходять чоловіки та жінки не тільки зробити зачіску, але й поспілкуватися. Зараз я скажу дівчатам, да, щоб вони підрівняли мені, щоб бабушка була красивою. Я говорю, жінка повинна залишатися в будь-якому возрасті жінки. Чому? Одиночество. Как-то... скрасить одиночество. Я з 12 марта не знаю нічого, а сьогодні сина у Маріуполі. Подаю на розыски, але поки там окупована зона і ніхто не може допомогти. Тому я день і ночь в такому волненні жду, авось. Мені дуже приємно, да, ну, якби общення з бабушками, да, і їм дуже приємно, що про них теж не забувають, заботяться о них. Перукарі можуть працювати і під час відключення електропостачання. У приміщенні благодійного фонду є зарядні станції. Ми постаралися зробити всі умови, да, для того, щоб було комфортно. Але, ну, через такі події в нашій країні, то воно не завжди виходить. Ми підвозимо, у нас є наші автівки, да, є наші автомобілі, тому нашим транспортом ми їх забираємо з дому, привозимо їх сюди, надаємо послугу і відвозимо їх вже додому, супроводжуємо їх. Зараз це для людей, які перебувають у нас під нашим наглядом. Це треба звернутися до нас, у нас є на нашому сайті або на сторінці в Фейсбуці є наше посилання, є телефони, можна звернутися і стати от нашим бенефіціаром. Олена Пода, Владислав Кіящук, Суспільне новини, Запоріжжя.